Що ж до містера Джокса, то нездатний до узагальнень, не жонатий і не заручений, він мав звичку відкривати своє серце іншим способом – одному давньому приятелеві і колишньому товаришеві на судні, що служив тепер за другого помічника на пароплаві Атлантичного рейсу. Перш за все він доводив вигоди східного плавання, натякуючи на перевагу його над рейсами Західного океану. Вихваляв небо, моря, кораблі та веселе життя Далекого Сходу. Наншан, на його думку, не мав собі рівного. «У нас немає мундирів з мідними гудзиками, але ми живемо тут як брати», – писав він. «Обідаємо гуртом і живемо як бойові півні. Уся чорна команда чудова, кращих хлопців не може бути. А старий Сол, старший механік, сухий пайок. Ми з ним великі приятелі. Що ж до нашого старого, то тихішого шкіпера в світі немає. Часом ми думаємо, що в нього не вистачає розуму розібрати, де безладдя. Все це не так. Цього не може бути. Він командує вже багато років. Дурниць він не робить і судно своє тримає в порядку, нікому не докучаючи. На мою думку, в нього замало розуму, щоб розважатися сварками. Я не хочу користуватися з його м'якості. Я вважаю це за нечесне. Поза своїми службовими обов'язками він, здається, не розуміє і половини того, про що говорять. Ми часом кепкуємо з нього, але врешті нудно жити з таким чоловіком під час довгої мандрівки. Старий Сол говорить, що він не балакучий. Не балакучий. О, Боже! Він ніколи не говорить. Якось я розбалакався під містком з одним із механіків, і він, мабуть, чув нас. Коли я зайшов на гору прийняти вахту, він вийшов з рубки, оглянувся на всі боки, подивився на бокові вогні, поглянув на компас, зиркнув на зорі. Це він регулярно робить. А запитує, чи це не ви зараз балакали на бакпорті? Так, сер. З третім механіком. Так, сер. Він відійшов на штирборд і сів на маленький складний стілець. З півгодини він ні слова не промовив, хіба що чхнув раз. Трохи згодом чую, що він устає і переходить на другий бік до мене. «Не можу зрозуміти, про що ви можете говорити, – каже, – цілісіньких 2 години. Я не можу гудити вас. Я чув, як люди на березі впродовж цілого дня, а потім увечері сидять за чаркою і говорять. І говорять. Мабуть, усе про те саме. Не можу зрозуміти. Чи ти чув коли таке? І так спокійно він це сказав. Мені просто шкода його стало. Але часом він дратується. Звичайно, ніхто не став би дратувати його, хоч би це і варто було. Але не варто. Він настільки наївний, що якби тобі спало на думку показати йому носа, то він тільки подумав би, чи ти часом не з'їхав з глузду. Раз він сказав мені дуже наївно, що йому важко зрозуміти, як це люди можуть поводитись так дивно. Він занадто тупий, щоб турбуватися цим, і це щира правда. Так писав містер Джокс від повноти серця і палкості фантазій своєму приятелеві, що плавав на Західному океані. Він виповів свою щиру думку. Не варто було впливати на такого чоловіка. Якби на світі були тільки такі люди, то життя для Джокса не мало б ніякого інтересу і значення. Але не тільки він був такої думки про капітана. Саме море, ніби поділяючи поблажливу вибачливість містера Джокса, ніколи не турбувало цієї мовчазної людини, що рідко підіймала очі і мирно блукала по морях з однією очевидною метою – здобути хліб, одяг, домівку для 3 людей на суходолі. Негоду він знав безперечно. Мокнув під дощем, бував у прикрих ситуаціях, звісно, стомлювався, але одразу забував про це і тому, власне, мав рацію, коли писав додому про добру годину. Але ніколи не засліплював його промінь надзвичайної сили, непомірного гніву, гніву, що проходить знесилений, але не приборканий, гніву й шаленства пристрасного моря.
Він знав, що це існує так само, як ми знаємо, що існують злочини і мерзотності. Він чув про них, як мирні городяни чують про битви, голод, повінь, та проте не розуміють їх значення. Йому не раз траплялося брати участь у вуличній бійці чи залишатися часом без обіду або мокнути під зливою. Капітан Маквер плавав по поверхні океанів, як деякі люди ледве торкаються поверхні життя, щоб мирно влягтися в тиху могилу, не покуштувавши його труднощів, його облудності, жорстокості і жаху. І на суходолі, і на морі трапляються такі щасливі або забуті долею чи морем люди. Спостерігаючи безупинне зниження барометра, капітан Маквер думав, мабуть, десь недалеко лютує негода. Саме такою була його думка. Він знав з практики тільки помірковану негоду. Термін «негода» для моряка визначає лише помірковані неприємності. Якби йому сказав якийсь певний авторитет, що кінець світу буде залежати від будь-якої катастрофічної пертурбації в атмосфері, то він зрозумів би це провіщення просто як негоду і не інакше, бо він не знав інших катаклізмів, а віра не завжди пов'язана зі знанням. Мудрість його країни виявилась у виданні парламентського акта, згідно з яким він, перш ніж міг одержати командування судном, повинен був дати відповіді на деякі звичайні запитання, а саме про суть циркулярних вихорів, ураганів, циклонів, тайфунів. І, напевно, він відповів на них, бо інакше не командував би Наншаном у китайських водах у сезони тайфунів. Та якщо він на них і відповів колись, тепер, напевно, забув про це. Він відчував усі неприємності від липкої спеки, але даремно шукав полегшення на містку. Повітря було густе, він задихався, як риба, і було препогано на душі. Наншан залишав за собою борозну на воді, що мала вигляд блискучого і хвилястого клаптя сірого шовку. Сонце, бліде й без проміння, ляло олив'яну спеку в дивно невиразному світлі. Китайці лежали знесилені на палубі. Їх безкровні, худі, жовті обличчя були подібні до облич хворих на жовтяницю. Капітан Маквер звернув увагу особливо на двох, що лежали на спинах біля містка. Із заплющеними очима вони здавались мертвими. Трохи далі троє несамовито сварились поміж собою, а один величезний парубок, напівголий, з геркулесовими плечима, безсило повис на коловороті. Ще один сидів на палубі, підігнувши коліна, у дівчачій позі, і, схиливши голову набік, заплітав косу з надзвичайною повільністю у всій своїй постаті і навіть у русі пальців. Дим на силу вилазив із труби, і замість того, щоб розвіюватися в повітрі, розпливався якимись пекельними хмарами, смердів сіркою і обсипав сажею палубу. «Якого чорта ви там пораєтесь, містере Джоксе?» – запитав капітан Маквер. Така незвичайна для капітана форма звертатись, хоч він промимрив це, а не сказав, примусила Джокса скочити так, ніби його шпигнули під п'яте ребро. Він сидів на низькому стільчику, що приніс на місток, з мотузкою, обмотаною навколо ніг, і шматком парусини на колінах, енергійно штрикаючи в нього шилом. Джокс поглянув здивовано вгору з виразом щирості і невинності. «Я пришиваю мотузки до мішків з нової партії, які ми взяли з собою під час останнього рейсу, щоб навантажувати вугілля», – відповів він лагідно. «Вони будуть нам потрібні, сер, щоб вантажити». «А що ж сталося зі старими?» «Що ж, подерлися, сер». Капітан Маквер, поглянувши непевно на свого старшого помічника, дійшов невтішного і цинічного висновку, що більш ніж половина мішків пропала за бортом, коли тільки можна дізнатися правди, і відійшов на другий кінець містка. Джокс, роздратований цією безпідставною атакою, зломив шило на другому стіпку і кинув роботу несамовито, напівголосно проклинаючи спеку.
Гвинт глухо стукав. Троє китайців на кормі раптом перестали сваритись, а той, що заплітав косу, обхопив руками коліна і нерухомо задивився вдалечінь. Бліде сонячне світло кидало невиразні хворобливі тіні. Хвилі щохвилини ставали вищими і частішими. Судно нахилялося важко у глибоких плавких вибоїнах моря. «Хотів би я знати, звідкиля взялись оці чортячі хвилі», – голосно сказав Джокс, вдержуючи рівновагу через крен судна. З північного заходу буркнув пунктуальний Маквер з містка. «Мабуть, десь недалеко лютує негода. Підіть, подивіться на барометр». Коли Джокс повернувся з рубки, на його обличчі з'явився вираз стурбованості й задуми. Він вхопився міцно за поруччя і пильно вдивлявся вперед. У машинному відділенні температура піднялася до 117 ступнів. З відчинених люків і кочегарні чутно було галас роздратованих хрипких голосів разом із сердитим дзенькотом і стукатом металу. Так ніби внизу сварилися між собою люди із залізними руками, ногами і горлянками. Другий механік лаяв кочегарів, що вони послабили пару. У цього чоловіка руки були, мов, у коваля, і його, звичайно, боялись. Але цього дня кочегари сміливо огризались і грюкали дверцятами пічок із лютим розпачем. Раптом гамір стих, і з кочегарки виліз другий механік, рябий від сажі і зовсім мокрий, мов сажотрус, що виліз із колодязя. Ледве висунув він голову з трюму, як почав гримати на Джокса за те, що вентилятори кочегарки несправні. У відповідь Джокс зробив руками заспокійливий рух, ніби перепрошуючи, мовляв, немає вітру, що ж робити, самі бачите, але той не хотів слухати жодних резонів. Зуби його злісно блиснули на брудному обличчі. Він сам одлупцює тих пришелепкуватих кочегарів, дідько їх візьми. Але невже ці проклятущі матроси гадають, що можна підтримувати пару в забутих богом котлах тільки з тусанами по пришелепуватих у головах кочегарів? Сто болячок їм. Треба тяги. Хай він навіки буде проклятим палубним матросом і шваброю замість голови, коли це неправда. А тут ще старший швендіє цілий день біля манометра і, мов, сновида тиняється по машинному відділенні. Про що думає Джокс? Чого він тут манячить, коли не може примусити цих нікчемних, непотрібних палубних калік повернути вентилятор до вітру? Стосунки між машинними і палубними Наншана були, як відомо, братерські. Тому Джокс, перехилившись через поруччя, стримано порадив механікові не прикидатися дурним віслюком, бо шкіпер стоїть по той бік містка. Але механік бунтівливо заявив, що його не обходить, хто стоїть по той бік містка. Тоді Джокс одразу перейшов від холодної догани до запального обурення і в зовсім неввічливих формах пропонував йому зійти нагору, повернути прокляті вентилятори і, якщо йому хочеться, зловити такий вітер, який пощастить його ослячій породі. Другий механік прийняв виклик. Він кинувся до дверцят вентилятора з такою енергією, ніби хотів вирвати його зовсім і жбурнути за борт. Але все, що він міг зробити, це з усією силою повернути головку вентилятора на кілька дюймів, і, очевидно, це зовсім знесилило його. Він прихилився до стернової рубки, і Джокс підступив до нього. «О, Господи!» – промовив механік кволо. Він звів очі до неба, а потім опустив скляний погляд до обрію, який нахилився під кутом 40 градусів і, здавалося, повис на хвилину над судном. А потім почав повільно спускатися. «Боже мій, фу! Що ж це таке справді?» Джокс, розкарячивши довгі ноги, мов ніжки циркуля, сказав із виглядом переваги. «Тепер уже нас захопить. Барометри знижуються, чор зна, як, Гаррі. А ти тут заводиш цю дурну сварку». Слово «барометр» немов оживило божевільну злість механіка. Зібравши знову всю свою енергію, він нахабним і глухим тоном порадив Джоксові заткнути в свою засохлу пельку цей нікчемний прилад.
Кому потрібен його паршивий барометр? Пара, пара йде вниз, от що. Кочегари знесилились, старший здурів. А тому його життя стало гіршим за собаче. Йому геть ба... Оглянувшись, Джокс побачив круглу спину і великі червоні вуха капітана, що проходив через місток. Не дивлячись на свого помічника, він одразу ж заговорив: «І лютий же чоловік – це і другий механік». «А проте гарний чоловік», – пробурчав Джокс. «Вони не можуть підтримати пари», – додав він швидко і схопився за поруччя, щоб утриматись від крену, що починався. Капітан Маквер не підготувався і вдарився з розгону об стовп, щоб підтримував тент. «Блюзнір», – сказав він уперто, – «коли й далі так буде, то я постараюсь відкараскатись від нього при першій нагоді». «Спека», – сказав Джокс, – «погода поганюча. Тут і святий почне лаятись. Навіть тут, на горі, я почуваю себе так, ніби моя голова загорнута вовняною ковдрою». Капітан Маквер зиркнув на нього. «Ви хотіли сказати, містере Джоксе, що колись ви обертали голову ковдрою? Навіщо?» «Це такий вислів, сер», – мляво сказав Джокс. «Ну і не стримані деякі наші хлопці. Як це святий може лаятись? Я хотів би, щоб ви не висловлювались так непристойно, що це за святий, коли він лається. Мабуть, не кращий за вас. І до чого тут ковдра чи погода? Я ж не лаю, що така погода. Просто гидка, погана вдача. От що? І що путнього в таких балачках?» Виявивши таким способом свій протест проти вживання образних слів, капітан Маквер вразив Джокса, презирливо пирхнувши і роздратовано та пристрасно додавши: «Хай йому чорт, я пружину його судна, коли він не порозумнішає». А непоправний Джокс подумав: «Нехай мене Бог поб'є, коли хтось не вклав у мого старенького нову середину. Дали бі у нього темперамент з'явився. Тут винна погода, я певний. Тут і ангели почнуть гиркатись, не те що святі». Всі китайці на палубі, здавалося, конали. Призахідне сонце зменшилось у діаметрі і дихало брунатним, безпромійним сяйвом, немов мільйони століть протекли сьогоднішнього ранку і привели його до порога смерті. Густий вал хмар зловісного темно-оливкового відтінку надійшов із півночі і заліг низько і нерухомо над морем, неначе могутня перепона на шляху корабля. Судно, борсаючись, ішло назустріч йому, як змучена тварина, що її женуть на смерть. Мідний присмерк повільно відступив, і темрява, розсунувшись, пропустила вгорі рій неспокійних великих зірок, які ніби хтось роздмухував. Вони гарячково блищали і, здавалось, нависли зовсім низько над землею. О 8-й годині Джокс увійшов до штурманської будки, щоб зробити запис у шканечному журналі. Він старанно виписав із записного зшитка кількість пройдених миль, курс корабля, у графі «Вітер» надряпав слово «Тихо», розтягнувши його зверху донизу на всі 8 годин, починаючи з полудня. Його дратувала безперервна, одноманітна хитавиця судна. Важкий каламар увесь час ковзався, ніби з хитрим наміром навмисне втекти від пера. Написавши в широкій графі під заголовком примітки «Гнітюча спека», він затиснув ручку в зубах, немов люльку, і старанно витер своє обличчя. «Судно важко гойдає. Висока поперечна хвиля», – почав він знову і подумав. «Важко зовсім сюди не пасує», – потім написав: «Захід сонця загрозливий, на північному заході низька купа хмар, небо вгорі чисте». Простягшись над столом
З пером у руці він поглянув крізь відчинені двері і в рамці їх углядів, що зорі пролетіли вгору поміж тіковими одвірками у чорне небо. Вся череда пустилась навтьоки і щезла. Лишилась тільки чорна безодня, поцяткована білими блискітками, бо море було таке ж чорне, як і небо, і помережене вдалині білою піною. Зорі, що полетіли вгору, знову повернулись разом із перехилом корабля назад і скотились блискучою чередою вниз, але не вогняними крапками, а виросли до невеличких кружалець, що блищали ясним вогким блиском. Джокс із хвилину слідкував за летом зір, а потім записав: 8 годин пополудні, хвилі збільшуються, корабель важко працює і зачерпує воду палубою, кулі загнані на ніч униз, барометр усе знижується. Він спинився і подумав, може нічого й не станеться? І потім рішуче закінчив запис: «Всі ознаки, що наближається тайфун». Коли він виходив з рубки, то мусив стати вбік, бо капітан Маквер переступив через поріг без жодного слова, жодного жесту. «Містере Джоксе, зачиніть, будь ласка, двері», – гукнув він звідти. Джокс повернувся назад, щоб виконати капітанову волю, іронічно мурмочучи: «Мабуть, боїться схопити нежить. Зараз мала бути його вахта внизу, але йому дуже хотілося побути з ким-небудь». Він радо звернувся до другого помічника. «Врешті, не так уже й погано, правда?» Другий помічник ходив по містку, то спускаючись дрібними кроками по схиленій палубі, то знову на силу видираючись, коли вона підіймалась. Почувши Джоксів голос, він спинився і став дивитись уперед, нічого не відповідаючи. «Ого! Оце так хвиля», – сказав Джокс, балансуючи від удару величезного валу, аж поки не доторкнувся рукою до помосту. Тепер уже другий помічник щось хрипко і неприязно буркнув. Він був стареньким, потертим чоловіком із попсованими зубами і без волосся на обличчі. Його нашвидку найняли в Шанхаї на цей рейс, після того, як узятий в Англії другий помічник затримав судно в порту на 3 години, примудрившись, яким чином капітан Маквер ніколи не міг зрозуміти, впасти за борт у порожній вугільний плашкот, що стояв біля борту. Він зламав собі ногу чи обидві, дістав струс мозку, і його відіслали в лікарню на берег. Джокса не збентежив такий неприязний звук. «Китайці, мабуть, весело проводять час унизу», – сказав він. «Мають щастя, що наша бабуся гойдається найлегше за всі кораблі, на яких мені доводилось плавати. Ось знову». «Ну, це ще не так погано». «Зачекайте-но», – пробурчав другий помічник. З гострим носом червоним на кінчику, з тонкими стиснутими губами, він завжди мав вигляд наскрізь просякнутого злістю. Висловлювався стисло, майже брутально. Весь вільний час він просиджував у своїй каюті з зачиненими дверима. І так тихо, що можна було подумати, ніби одразу ж засинав, тільки-но туди увіходив. Але матрос, який приходив будити його на вахту, незмінно бачив, що він лежав на спині у своїй койці, на брудній подушці, розплющивши очі і люто дивлячись. Він ніколи ні до кого не писав листів. І ні від кого не чекав звісток. Щоправда, раз якось згадав про Вестгартпул. Але із цим містом у нього були пов'язані найприкріші спогади про грабіжницькі ціни в якомусь пансіоні. Він був із тих людей, яких підбирають при біді в портах усього світу. Вони досить компетентні, завжди в скрутному становищі, ніяких вад не мають і носять на собі всі ознаки невдах. Потрапляють на корабель випадково, зовсім ним не цікавляться, живуть в атмосфері випадкового зв'язку з товаришами, які про них нічого не відають, поклавши собі покинути корабель у найбільш непідходящий момент в якомусь богом забутому порту, до якого інший і підійти б боявся б, ні з ким не прощаючись. Вони сходять на берег в компанії своєю потертою скринькою, перев'язаною, мов сховище, багатство, і з виглядом людини, що обтрушує прах корабля зі своїх ніг.
«Зачекайте, но», – повторив він, невблаганний і байдужий, широко похитуючись, щоб утримати рівновагу, і стоячи спиною до Джокса. «Ви хочете сказати, що нам буде жарко?» – запитав Джокс із дитячою цікавістю. «Сказати? Я нічого не кажу. Ви мене не зловите на слові», – буркнув маленький чоловік тоном, в якому змішав. Звалився у вугільний плашкот. Густа темрява далеко попереду корабля здавалася другою ніччю, видимою крізь зоряну ніч землі, беззоряною ніччю безмежності поза краями Всесвіту, яка відкривалась у всій своїй жахливій німотності крізь вузьку шпарку в блискучій сфері, що огортала землю, мов шкаралупа. «Щоб там не було попереду, але ми мчимо просто назустріч йому», – сказав Джокс. «Це ви сказали», – підхопив другий помічник, все ще стоячи спиною до Джокса. «Ви сказали, зауважте собі, а не я». «Ой, ідіть ви собі в Єрихон», – сказав Джокс із серцем. На це другий помічник із тріумфом хихикнув. «Це ви сказали», – повторив він. «Ну і що з того?» Я знав справді гарних людей, яким перепадало від шкіперів за меншу нісенітницю, відповів палко другий помічник. О, ні, мене не піддурите. Ви, здається, дуже боїтесь виявити себе, сказав Джокс, розлючений такою дурницею. Я не боявся б говорити те, що думаю. Мені? Це не штука, я ніщо, і добре це знаю. Судно по кількох хвилинах рівноваги почало знов розхитуватися на хвилях, ще гірше, ніж раніше. І якийсь час Джокс, утримуючи рівновагу, не мав коли й рота розкрити. Коли хитавиця трішки заспокоїлась, він сказав, «Це вже занадто. Буде що чи ні, але мені здається, треба було повернути прову проти хвиль. Старий оце зараз пішов відпочити». «Побий мене грім, коли я не піду побалакати з ним». Але увійшовши до капітанської рубки, він побачив, що капітан читає книжку. Маквер не лежав, а стояв, ухопившись одною рукою за полицю. У другій руці він держав товсту книгу. Лампа гойдалася на довгих кільцях. Книжки перекидалися на полиці з одного боку в другий. Довгий барометр перекручувався стрибками. Стіл щохвилини змінював нахил. Посеред усього цього гуркоту і зрушення стояв капітан Маквер, держачись за полицю. Поглянувши поверх книжки, він запитав, «У чим річ?» «Хвилювання збільшується, сер». «Видно, і звідсіля», – пробурчав капітан Маквер, – «що-небудь трапилося?» Джокс зніяковів від серйозного капітанського погляду, кинутого з-поза книги, і силовано усміхнувся. «Хитається, як стара калоша», – несміливо сказав він. «Так, сильно хитає, дуже сильно. Чого ви хочете?» Джокс зовсім загубив ґрунт і почав плутати. «Я подумав про наших пасажирів», – сказав він, як людина, котра, потопаючи, бритви хапається. «Про пасажирів?» – серйозно здивувався капітан. «Про яких пасажирів?» «Як же? Про китайців, сер», – пояснив Джокс, дуже збентежений цією розмовою. «Про китайців? Чому ж ви не говорите ясно?» Не міг зрозуміти, про що ви говорите. Ніколи не чув, щоб китайців називали пасажирами. Ну і пасажири. Що це з вами сталося? Капітан Маквер, заклавши книжку вказівним пальцем, опустив руку і дивився зовсім спантеличено. «Чому ви згадали про китайців, Джоксе?» – спитав він. Джокс наважився, як людина змушена зробити це. «Судно дуже зачерпує палубою, сер. Я гадав, що ви згодитесь повернути пароплав на якийсь час, поки хвилювання трохи зменшиться, сер. Воно швидко стихне, я гадаю. Повернути на схід. Я ще ніколи не бачив такої хитанини».
Він ухопився за двері, а капітан Маквер, зміркувавши, що за полицю він не втримається, швидко випустив її і тяжко впав на канапу. «Курс на схід», – сказав він, намагаючись сісти. «Це значить одійти більш ніж на 4 румби?» «А вже ж, сер, 50 градусів. Якраз повернути його носом так, щоб зустріти…» Капітан Маквер нарешті сів. Книжки він не випустив і закладеного місця не згубив. «На схід», – повторив він ще з більшим здивуванням. «На… А куди ж ми зараз їдемо, на вашу думку? Ви хочете, щоб я повернув могутнього пароплава на 4 румби? Тільки тому, щоб китайцям було краще? Ну, чував я на світі багато дурниць, а такої… Якби я не знав вас, Джоксе, то подумав би, що ви п'яний. Повернути на 4 румби? А потім що? Повернути на 4 румби тільки для того, щоб приємно було плисти. Як вам могло спасти на думку, що я буду поводитись із пароплавом, мов, із якимось вітрильником? Маємо щастя, що це не вітрильник, вставив Джокс з гіркою готовністю. У нас іще до вечора не зосталось би жодної тріски. А вже ж. А вам довелось би тільки стояти і дивитись, як вони пливуть, сказав Маквер трохи жвавіше. Мертвий штиль, га? Так, сер, але без сумніву на нас насувається щось незвичайне. Може, я гадаю, що ви маєте намір умовити мене втекти від цієї пакості, сказав капітан Маквер з надзвичайною простотою тону і манери, пильно і важко дивлячись на лінолеум на підлозі. Він не зауважив ні хвилювання на Джоксовому обличчі, ні досади, змішаної з повагою до нього. «Ось тут», – задумливо провадив Маквер, ударивши себе закритою книжкою по стегні. «Я читав зараз розділ про шторми». «То правда, він читав розділ про шторми». Увійшовши в рубку, він не мав наміру брати в руки цю книжку, але якийсь вплив атмосфери, мабуть, такий самий внутрішній наказ, що примусив стюарда без прямого наказу капітана принести йому в рубку морські чоботи і цератове пальто, направив його руку до полиці. Не гаючи часу на те, щоб навіть сісти, він свідомо взявся до труднощів термінології цього предмета. Він заблукав серед півків, що виступали вперед, лівих та правих квадрантів, кривих, можливих ухилів центра, перемін вітрів, тлумачення барометричної шкали. Він намагався знайти у цьому певне відношення до себе і скінчив гнівним презирством до всього цього набору слів і вказівок, заснованих тільки на здогадах та на вигадках, без жодного просвідку певності. «Це найбезглуздіша штука, Джоксе», – сказав він. «Коли б повірити усьому цьому, то довелося б усе життя блукати по морю, втікаючи від негоди. Розумієте ви це, Джоксе? Чи є дурніші вигадки?» З паузами вигукував капітан Маквер, уперто втупивши очі в підлогу. «Можна подумати, що це писала стара баба. Мені це байдуже. Якщо це розуміти серйозно, то я повинен зараз змінити курс, змінити на чорзна скільки і прийти до Фучау з півночі, плентаючись у хвості цієї паршивої бурі, що, здається, лютує десь на нашій дорозі. З півночі. Розумієте ви, Джоксе? 300 зайвих миль дороги і врешті величенький рахунок за вугілля. Я не міг би так зробити. Хоч би кожне слово у цій книзі було євангельською істиною, містер Джоксе. Не сподівайтесь, що я…» А Джокс, мовчазний, чудувався з цього потоку почуттів та красномовності. «Але головне те, що ви не знаєте, чи правду, – каже цей добродій. Як ви можете знати, що то за буря, коли ви не потрапили під неї? Його ж немає тут, на борту, правда? Гаразд. Тут він говорить, що центр цієї штуки знаходиться за 8 румбів від вітру. Але у нас зовсім немає вітру, незважаючи на те, що барометр знижується. Де ж цей центр? Незабаром вітер зніметься, сер, промимрив Джокс. І хай знімається, сказав капітан Маквер з величним обуренням. Отож ви бачите, містере Джоксе, що не все можна знайти в книжках. Всі ці вказівки
як ухилитись від бразу та обійти бурю, містере Джокс, здаються мені достоменною нісенітницею, коли розсудливо подивитись на все. Він підняв очі, побачив недовірливий вираз Джокса і спробував ілюструвати свою думку. «Це так само безглуздо, як ваша кумедна пропозиція повернути пароплав в розріз до хвиль, невідомо на який час, щоб зробити китайцям приємність, тоді як ми повинні приставити їх до Фучао якраз у п'ятницю до полудня. Коли погода затримає нас, гаразд, на це є судовий журнал, щоб можна було усе розказати про погоду. Але уявіть собі, що я ухилився від курсу, прибув на 2 дні пізніше, і мене запитують, де ви були весь цей час, капітане? Що я скажу їм? Повернув, щоб обійти бурю? Повинен був би і сказати. Мабуть, була до біса погана погода? Спитали б вони. Не знаю, сказав би я. Я втік від неї. Бачите, Джоксе, я думав про це цілий вечір сьогодні. Він знову підняв свої незрячі, позбавлені уяви очі. Ніхто ще ніколи не чув від нього стільки слів за один раз. Джокс, зіпершись руками на одвірки, дивився на капітана, мов на чудо. Безмірне здивування відбувалось у нього в очах, і вся постать виявляла цілковиту неймовірність. «Буря є буря, містере Джоксе», – резюмував капітан. «І добрий, міцний пароплав повинен зустріти її віч на віч. Штормів скрізь багато на світі, і напевніше для нас це прорватися крізь них без ніякої стратегії бур, як каже старий капітан Вілсон, змеліти. Цими днями я чув на березі, як він перед компанією шкіперів потякав про це за столиком поруч. Це мені видалося цілковитою нісенітницею. Він розказував їм, як одманеврувався, здається, він так висловився, від страшної бурі, тримаючись від неї не менше, як за 50 миль. Він називав це добре попрацювати головою. Звідки він довідався, що за 50 миль від нього лютував шторм, не можу зрозуміти. Мені здавалося, що я слухаю базікання божевільного. Я гадав, що капітан Вілсон уже в роках і тому краще розуміється. Капітан Маквер помовчав хвилину, потім запитав. «Це ваша вахта внизу, містере Джоксе?» Джокс швидко отямився. «Так, сер. Дайте розпорядження, щоб мене гукнули, коли хоч трохи переміниться», – сказав капітан. Він простягнув руку, щоб покласти книгу, і підібрав ноги на канапу. «Зачиніть, будь ласка, щільно двері, щоб не грюкали. Не можу терпіти, коли двері грюкають. Чорзне, які замки приробили на цьому судні». Капітан Маквер заплющив очі. Він хотів відпочити. Він стомився і почував душевну порожнечу, що була наслідком важкої розмови, в якій він вилив свої найглибші переконання, назрілі впродовж довгих літ роздумів. Сам того не помічаючи, він виклав свій символ віри. Тому Джокс довго стояв за дверима, чухаючи потилицю. Капітан Маквер розплющив очі. Йому видалося, що він спав. «Що це за страшний гамір? Вітер? Чому його не покликали?» Лампа гойдалась у кільцях, барометр кружляв. Стіл щохвилини нахилявся то в один бік, то в другий. Пара м'яких морських чобіт з осілими халявами прослизнула повз канапу. Він зараз же простяг руку і зловив одного. У відхилених дверях з'явилось Джоксове обличчя, тільки обличчя, дуже почервоніле, з виряченими очима. Полум'я в лампі підскочило, шматок паперу полетів догори. Подух вітру обхопив капітана Маквера. Натягаючи чобіт, він запитливо дивився на схвильовано запухле обличчя Джокса. «Налетіло», – прокричав Джокс, – 5 хвилин тому, зовсім несподівано. Голова щезла, двері грюкнули, і за ними почулося важке хлюпання і торохтіння крапель води, немов хтось вилив повне відро розтопленого олова на корабель. Крізь глухий, вібруючий гамір можна було почути свист. В тісній рубці стався страшний протяг, немов у хліві.
Капітан Маквер зловив нарешті чобіт, що несамовито шукав по підлозі. Він не хвилювався, але не міг одразу попасти в нього ногою. Черевики, що їх він скинув, підстрибуючи, сунули з кінця в кінець каюти, перескакуючи жартівливо один через одного, немов цуцики. Тільки він устав, злісно пхнув їх ногою, але не попав. Ставши в позу фехтувальника, що нападає, він почав доставати своє циратове пальто і потім довго товся по тісній каюті, поки нацупив його. Дуже серйозний, розкарячивши широко ноги і витягнувши шию, він почав старанно зав'язувати торочки зюйтвестки під підборіддям своїми товстими, трохи тремтячими пальцями. Всі ці рухи він проробляв, немов жінка, що надягає капелюшка перед дзеркалом, прислухаючись з напруженою увагою, ніби щохвилини, чекаючи, що почує своє ім'я в невиразному жахливому гаморі, який обхопив увесь його корабель. Гамір наростав і гудів у вухах капітанових, поки він готувався вийти і зустріти те, що мало зараз статися. То був страшенно голосний гугіт. Натиск бурі, хлюпання моря і довга, глибока вібрація повітря, немов гуркіт далеко величезного барабана, що бив наступ шторму. І з хвилину капітан стояв, освітлений лампою, товстий, незграбний, безформний у своєму бойовому одязі, з бадьорим червоним обличчям. «Тяжкувато в цьому», – промимрив він. Ледве спробував відчинити двері, як вітер підхопив їх. Він учепився за ручку, але його витягнуло за поріг, і він одразу повинен був стати на боротьбу з вітром, що намагався зачинити двері. В останній момент струм повітря вдерся в каюту і злизав вогонь лампи. Попереду корабля він помітив страшенну темряву, що налягла на безліч білих блискіток. Кілька здивованих зірок, хистких і потьмарених, повисло на бімсі штирборта над безодною бурхливого моря, видні ніби крізь скажений вихор диму. На містку невиразна купка людей напружувала всі сили біля чогось. Світло з вікон стернової будки тьмяно обливало їхні голови й спини. Раптом темрява закрила одне вікно, потім друге. З мряки десь чути було голоси, які досягали його вух. Клаптями, юривками крізь бурю. Несподівано біля нього опинився Джокс, нахиливши голову і кричучи. Вахту поставив, закрив віконницями, вікна, боявся, шибки повилітають. Джокс почув докірливий голос капітана. «Коли насуне щось, попередити, покликати мене». Він намагався пояснити, вітер забивав йому рота. Легкий вітерець залишався на містку, зразу Норд-Ост. Міг повернутися. Гадав, ви, мабуть, почули. Вони зайшли під захист брезентів і могли розмовляти, вигукуючи слова, як у сварці. Я розпорядився зачинити всі вентилятори. Добре, що зостався на горі. Не думав, що ви заснете, сер, через те... «Що ви сказали, сер?» «Нічого», – прокричав капітан Маквер. «Я сказав, гаразд. Дали бі, цим разом ми наскочили», – гукнув Джокс крізь ревіння бурі. «Ви не змінили курсу?» – запитав капітан, напружуючи голос. «Ні, сер». «Звичайно, ні. Вітер зайшов просто з носа. Ось іде страшний вал». Судно впірнуло і потім осіло, ніби стало передом на щось тверде. Після короткої тиші високий струмінь бризків кинуло вітром просто йому в вічі. «Держіть той самий курс!» – крикнув капітан Маквер, поки Джокс протирав очі від солоної води, всі зорі щезли. Джокс був хлопцем спритним, вартим дюжини молодих помічників, яких можна ловити, закинувши сіті в море. І хоч його приголомшила несамовита лють першого шквалу, але він одразу ж схаменувся, скликав усю команду нагору і наказав закрити на палубі всі діри, які не були ще закриті з вечора. Гукаючи своїм бадьорим сильним голосом «Скачіть, хлопці, жвавіше!» він був попереду всіх. Говорив собі, що цього...
Джокс подумав, це не жарти. Поки вони перегукувалися з капітаном, щоб порозумітися, раптово перед їхніми очима спустилась безпросвітна темрява, густа, мов відчутна. Здавалось, ніби замасковані вогні Всесвіту одразу погасли. Джокс був радий, що його капітан був десь поблизу. Йому було легше, немов цей чоловік однією присутністю своєю на палубі брав на свої плечі більшу частину тягаря бурі. У цьому престиж, привілей і відповідальність командування. Капітан Маквер не міг чекати полегшення ні від кого на світі. У цьому самотність командування. Він намагався побачити тим проникливим поглядом моряка, що вдивляється у вічі вітру, немов у вічі ворога, щоб прозирнути приховані наміри, хитрощі і силу нападу. Страшенний вітер хльоскав його з бездонної темряви. Він відчував під ногами тривогу свого корабля, але не міг розпізнати навіть тіні його контурів. Він волів би, щоб цього не було, і чекав нерухомий, почуваючи себе таким безпорадним, як чоловік, уражений сліпотою. Він звик мовчати чи в пітьмі, чи в світлі. Джокс, який стояв біля нього, закричав бадьоро між поривами вітру: «Зараз буде найгірше, сер!» Слабке сяйво блискавки затремтіло навкруги, осяяло печеру, чорну таємничу печеру моря з долівкою спінівих хребтів. Вона освітила на єдиний зловісний, тремтливий момент розірвану купу навислих низьких хмар, довгі обриси нахиленого корабля, чорні постаті людей, захоплених на містку, з головами витягнутими вперед, ніби скам'янілих у момент бійки. Темрява затіпалась над ними, і нарешті прийшло те справжнє. Це було щось грізне і прудке, як келих гніву, розбитий одразу. Здавалося, що все вибухало навкруги судна з пригнобливим зрушенням натиску води, ніби величезна гребля розлетілась у повітрі. За мить люди загубили один одного. Така роз'єднуюча сила великого вітру, вона ізолює всіх. І землетруси, обвали, лавини захоплюють людей випадково, так би мовити, неупереджено. Скажений ураган атакує судно, мов свого ворога, намагається схопити його, придушити його розум, жадає вирвати саму душу його. Джокса було відірвано від його капітана. Йому здавалось, що його занесло вихором десь далеко. Все зникло на мить, навіть можливість думати, але рука його намацала якийсь стовпчик поруччя. Хоч він і силувався переконати себе в нереальності того, що робилося, але тривога його не зменшувалася. Хоч був він молодий, проте бачив чимало бури, ніколи не сумнівався, що може уявити собі найгірше. Але те, що відбувалось зараз, перевершувало усяку фантазію і унеможливлювало існування будь-якого корабля серед такого жаху. Він, мабуть, не повірив би у факт власного існування, якби не був захоплений боротьбою із силою, яка намагалася відірвати його від підпори. Однак упевненість у тому, що він ще не зовсім загинув, повернулась до нього, коли відчув, що він напівпотонулий, страшенно розбитий і знесилений. Йому здавалося, що його самотнього покинуто із чиєїсь волі навіки біля цього стовпчика. Дощ ляв на нього, хльоскав його, стікав річками. Він задихався, а вода, яку ковтав, була то солодкою, то солоною. Майже весь час він лишався зі щільно заплющеними очима, немов боявся позбутися їх у цьому страшному шаленстві стихії. Коли ж насмілився розплющити на мить, то відчув моральну підтримку від зеленуватого світла ліхтаря на штирборті, що ледве блимав крізь дощ і піну. Він саме дивився на те світло, коли величезна хвиля набігла і загасила вогонь. Він бачив, як гребінь цієї хвилі насунув, додавши свого шуму до жахливого ревіння бурі. Тієї ж миті підпору вирвало з його рук. Потім відчув, що його перекинуло на спину і зненацька понесло хвилею догори. Перша невідступна думка була, що все Китайське море зринуло на місток.
Потім, отямившись, він подумав, що його знесло за борт. І весь час, як його підкидало, жбурляло і перекочувало потоками води, він швиденько повторював про себе: «Боже мій! Боже мій! Боже мій!» І ось у момент розпачу він отчайдушно наважився вирватися з цього пекла і почав молотити руками і ногами. І несподівано відчув, що опинився попліч чиєгось обличчя, циратового пальта й чобіт. Він несамовито вчепився в них, загубив, знову схопився, ще раз загубив, і нарешті його схопили міцно чиїсь товсті дужі руки. Тоді він і собі міцно обійняв товсте, кругле тіло. Він знайшов свого капітана. Вони перекочувались один через одного, міцніше стискаючи один одного. Раптом вода кинула їх з грюкотом, і вони опинилися біля стінки кермової рубки, побиті, ледве дихаючи, тремтячи під вітром і хапаючись за все підряд. Джокся ця боротьба добре налякала, неначе він уникнув нечуваної наруги над його почуттям. Це похитнуло його самопевненість. Він безсильно почав кричати до людини, яку почував біля себе у цій ворожій темряві: «Це ви, сер? Це ви, сер?» Аж поки не заболіло у скронях. І у відповідь він почув голос, який прокричав до нього, мов зовсім здалеку і роздратовано, одне слово: «Так». Знову хвилі покотилися через місток. Він зустрів їх беззахисний, з непокритою головою, обома руками чіпляючись за поруччя. Хід судна був якийсь незвичайний, воно нахилялося з жахливою безпорадністю. Впірнаючи, кидалось, немов у порожнечу, здавалось, натикалось на якусь стіну. Хитнувшись, корабель падав стрімголов на бік і знову випрямлявся після такого скаженого удару, що Джокс відчував, як судно заточується, немов людина, яку приголомшили по голові палицею. Шторм неймовірно ревів і лютував у пітьмі. Здавалось, що весь світ – одна чорна прірва. Бували моменти, коли вітер навалювався на судно з такою силою, ніби він проривався крізь тунель, підіймав корабель над водою і тримав його одну мить у повітрі, а судно тремтіло від прови до корми. Потім знову починав крутитись, немов кинутий у кип'ячий казан. Джокс намагався зосередити свою увагу і обміркувати все розсудливо. Море під тяжким натиском вітру здималося і заливало прову й корму на шана сніжними бризками піни, яка розтікалась у темряву по обидва боки корабля. І на цій блискучій поверхні, що простяглася під чорними хмарами і променіла синюватим сяйвом, капітан Маквер міг розгледіти кілька маленьких плямок, темних, як ебенове дерево, вершечки люків, забиті будки над трюмами, кінці накритих коловоротів, підніжжя щогли. Тільки це й міг бачити він на своєму кораблі. Середня частина, де був місток, на якому стояв він сам та його помічник, де містилася закрита рубка, що в ній правив Стерничий, боячись, якби велика хвиля не знесла його за борт разом з усіма приладдями, середня частина подібна була до напівзатопленої скелі, що стирчала біля берега. Вона скидалася на самітню скелю, на яку накидались хвилі з шипінням, обливали її, стікали з неї, билися навкруги, скидалась на скелю під час прибою, за яку чіпляються люди з розбитого корабля, щоб не загинути. Але ця скеля підіймалась, спускалась, увесь час гойдалась без перестанку, без відпочинку, немов якимсь чудом відірвалась від берега і, коливаючись, мандрувало по морю. Море Наншан пограбувало з безглуздим руїнницьким шаленством. Трайселі вирвано з риванців, подвійні намети зірвано, місток чисто зметено, тенти пошматовано, поруччя погнуто, ліхтарні прикриття розбито і дві шлюпки знесено зовсім. Вони щезли нечутно і невидимо, немов розтанули під навалою і вдарами хвиль. Тільки пізніше, під блиском другої високої хвилі, яка вдарила всередину корабля,
Джокс ледве помітив обриси двох пар боканців, чорних і порожніх, що виринули з глибокої темряви з розпущеними тонями, закутий у залізоблок, що підскакував у повітрі, і тоді він міг уявити собі те, що трапилось за якихось 3 ярди від нього. Джокс витягнув голову вперед, намацуючи вухо свого командира, доторкнувшись губами до нього. Товстого, м'ясистого, геть мокрого, він гукнув схвильовано: «Наші шлюпки знесено, сер!» І знову він почув цей голос, напружений і тихий, але надзвичайно спокійний серед страшенного гамору. Долетів він, немов із якогось далекого затишного закутка поза цими чорними безоднями. Знову почув він людський голос, ламкий, але непохитний, який може викликати безмежність думки, завдань і намірів, що промовляє слова довіри в той останній час, коли небо падає і настає суд. Знову він почув цей голос, що говорив до нього зовсім, зовсім здалеку. «Гаразд». Джокс думав, що його не зрозуміли. «Наші шлюпки, кажу я, шлюпки, сер, 2, знесло». Той самий голос на крок від нього, а проте далекий, виразно пролунав. «Нічого не вдієш». Капітан Маквер не повернув голови, але Джокс зловив кілька слів, принесених вітром. «Чого ж можна чекати, коли так лупить? Доводиться дечим поступитися». «Зрозуміло». Джокс уважно прислухався, ждучи, що скаже капітан, але більше не почув нічого. Тільки це й мав сказати капітан Маквер. І Джокс більше уявляв, ніж бачив широку зігнуту спину його. Непроглядна темрява нависла над зловісним блиском моря. Джокса гнітила настирлива думка, що вже немає надії. Коли видержить стерно, коли величезна сила хвиль не проб'є палуби, «Прийшов йому кінець», – сказав Джокс сам до себе, дивно хвилюючись, наче відкрив несподіване значення цих слів. «Щось неодмінно трапиться. Нічого не можна попередити і нічим не можна зарадити. Від людей на борту допомоги чекати не можна, і судно довго не протримається. Ця негода надто страшна». Джокс відчув, як чиясь важка рука лягла на його плечі, і на цей виклик він відповів із великим розумінням, обхоплюючи міцно стан свого капітана. Так стояли вони, обнявшись серед глупої ночі проти вітру, притулившись один до одного щокою до щоки і губами до вух, немов 2 кораблі, зв'язані корма спровою. І Джокс почув голос свого командира не голосніший, аніж раніше, але ближче, наче той голос пробивався наперекір божевільній навалі урагану і досяг його, набувши дивного спокою і осяяний світлом ореола. «Чи ви не знаєте, де поділась команда?» – запитав голос дужий і разом ефемерний. Він переміг силу вітру і одразу ж відлетів від Джокса. Джокс не знав. Вона була вся на горі, коли ураган вперше налетів на корабель. Він не уявляв, куди розлізлись матроси. За теперішніх обставин це було неважливо, бо ніякої користі від них не могло бути. Це капітанове запитання чомусь стурбувало Джокса. «Вам потрібна команда, сер?» – крикнув він тривожно. «Повинен знати», – відповів капітан Маквер. «Добре, тримайтесь». Вони тримались добре. Вибух несамовитого шаленства, лютий порив вітру зовсім урівноважив судно. Воно тільки й гойдалось, швидко і легко, як дитяча колиска. В цю страшну мить вагання, а вся атмосфера, здавалось, шалено проносилась повз нього, з ревінням тікаючи від похмурої землі. Вони задихались і, заплющивши очі, міцніше тулились один до одного.
Щось силою дарою, подібне до водяного стовпа, налетіло з темряви, вдарило в корабель, зламалось і впало на місток, руйнуючи його з розгону і ховаючи все під своєю вагою, мов у могилі. Летючий уламок цієї навали, звичайний сплеск, обгорнув їх виром з голови до ніг і залив вуха, рот і ніздрі солоною водою. Він підкосив їм ноги, шарпнув за руки, розтікся швидко до підборіддя. Розплющивши очі, вони побачили бурхливу масу піни, що кидалась туди й сюди серед того, що здавалось уламками корабля. Судно скорилося, мов загнане, їх тремтливі серця скорились теж перед страшним ударом, і враз корабель плигнув, несамовито шарпнувся з розпачу, немов намагаючись вирватися з-під руїн. Хвилі, здавалось, з усіх боків набігали в темряві на судно, щоб воно не могло втекти від призначеної загибелі. В їх поводженні видно було ненависть, а в нападах на нього – злість. Хвилі штовхали, немилосердно били, підкидали його вгору, жбурляли вниз, топтали, неначе живе створіння, віддане на мордування натовпові. Капітан Маквер і Джокс, приголомшені ревінням, напівзадушені вітром, тримались один за одного, а страшенне фізичне зворушення, що пригнобило їхні тіла, ніби внесло безмежний вибух шалу і глибоке замішання в душі їхній. Дикий і страшний зойк, один із тих, що таємниче лунає крізь скажене завивання урагану, пролетів, наче на крилах вітру над судном, і Джок намагався перекричати його. Чи видержить корабель? Цей зойк вирвався з його грудей так само, як народжується думка в голові, і Джок сам не почув її. Усе одразу ж погасло, і думка, і намір, і потуга, і нечутна вібрація цього зойку зілялась з буряними хвилями повітря. Він не чекав від зойку ніяких наслідків, зовсім нічого, бо справді, що можна було відповісти? Але після хвилини мовчання, здивований, він почув біля свого вуха кволий, але непокірливий голос, звук мізерний і непоборний у цьому шаленому гуркоті. «Видержить!» То був глухий крик, і зловити його було важче за шепіт. І нараз голос почувся знову, напівзатоплений у цій величезній гуркотняві, немов корабель, що змагається з хвилями океану. «Будемо сподіватися», – пролунав він, – кволий, самотній, невиразний, байдужий до почуття надії чи страху, і замиготіли уривчасті слова «судно», «це», «ніколи», «як-небудь», «виберемося». Потім, неначе знайшовши відразу те єдине, що могло встояти проти влади шторму, він, здавалось, набув сили й твердості для останніх розірваних вигуків. «Держіться! Будували! Хороші люди! Є надія! Машини! Раут! Хороша людина!» Капітан Маквер зняв свою руку з Джоксового плеча, і було так темно, що він перестав існувати для свого помічника. Джокс після страшенного напруження м'язів зовсім знемігся. За серце взяла пекуча нудьга, і прийшла смертельна сонливість, немов він був побитий і змордований до очманілості. Вітер підхоплював його голову і намагався зірвати її з плечей. Одяг, просякнутий водою, був важкий, як олово, холодний, як льодовий панцир. Джокс довго тремтів, тримаючись руками за поруччя, і поволі поринав у глибінь фізичних мук. Його розум зосереджувався безцільно і ліниво біля свого «я», і коли щось злегка торкнулося його колін, він ледве не вискочив зі своєї шкіри. Похитнувшись наперед, він наштовхнувся на спину капітана Маквера, який не рушив з місця. Потім чиясь рука вхопилася за його стегно. Настала тиша. Загрозлива тиша після вітру, ніби буря зачаїла віддих, і він відчув, що хтось обмацує все його тіло. Це був боцман. Джокс пізнав ці руки, такі товсті й величезні, що, здавалось, належали вони якійсь новій породі людей.
Боцман добрався до містка, повзучи навкарачки проти вітру, і наштовхнувся головою на ноги старшого помічника. Зараз же він зігнувся і став досліджувати особу Джокса обережними, вибачливими дотиками, як годиться підлеглому. Боцман незграбний, куций, похмурий матрос, років 50, з сухим волоссям, коротконогий, довгорукий, подібний до підстаркуватої мавпи, сильний надзвичайно. А в його величезних вузлуватих кулачиськах, що теліпались, немов брунатні боксерські рукавиці на кінці волохатих рук, найважчі речі здавалися цяцьками. Крім сивуватого волосся на грудях, хрипкого голосу і грізного вигляду, він не мав жодного класичного атрибута його стану. Його доброта доходила до придуркуватості. Команда робила з ним, що хотіла. В його вдачі, компанійській і балакучій, не було й краплі ініціативи. Через це Джокс не любив його, але капітан Маквер, на превелику досаду Джокса, вважав його за першорядного молодшого офіцера. Він учепився за пальто Джокса, дозволивши собі таке вільне поводження з надзвичайною скромністю, та й то тільки через те, що його спонукав до цього ураган. «Що трапилось, боцмане, що таке?» – гукнув Джокс з пересердя. «Що треба цьому шалапуту боцману на містку?» Тайфун зробив Джокса нервовим. З потоку вигуків боцмана капітан Маквер міг зрозуміти тільки дивну звістку. «Всі китайці в трюмі летять шкереберть, сер!» Джоксові з підвітряного боку було чути їхні крики за 6 дюймів. Як тихої ночі за півмилі можна чути голоси 2 людей, які розмовляли між собою через усе поле. Він чув, як капітан Маквер роздратовано кричав «Що? Що?» і напружені хрипкі уривки фраз другого «Купою! Сам бачив! Жахлива картина, сер! Думав сповістити вас!» Джокс поставився байдуже, так, наче сила урагану зробила його невідповідальним, знищила всяку думку про активність. Окрім того, він був дуже молодий, і всі сили його пішли на те, щоб загартувати себе проти найгіршого. І це так заволоділо ним, що він почував непоборну ворожість до всякої іншої форми активності. І він не боявся, це він знав, бо твердо вірив, що не побачить уже сьогоднішнього світанку і тому залишався спокійним. Це був той пасивний героїзм, що йому піддаються навіть хоробрі люди. Багато моряків можуть, напевне, пригадати випадки зі свого життя, коли ціла команда одразу підпадала під такий транс клятого стоїцизму. Джокс, звичайно, мало знав людей і бурі. Він був свідомий свого спокою, невблаганного спокою. Але справді він боявся, неогидно. А оскільки порядна людина може почувати острах без зневаги до самої себе. Це була якась вимушена душевна задубілість, викликана довгою бурею, напруженим чеканням майбутньої жахливої катастрофи. Сюди додавалася й фізична втома від зусилля зберегти саме життя серед такого пекла. Пронизлива, облудна втома, яка входить глибоко в серце людини, щоб придушити і засмутити те серце тоді, коли воно прагне над усі блага землі, навіть над саме життя, спокою. Джокс був пригнічений більше, ніж він сам уявляв. Він тримався, хоч зовсім змовк. Замерз, задубів. І в галюцинації кажуть, що людина, яка має загинути, переживає усе своє життя перед смертю. В одну мить перед ним промайнули спогади і надії, що не мали нічого спільного з його теперішнім становищем. Він, наприклад, пригадав свого батька, поважного комерсанта, який під час кризи у своїх справах ліг спокійно у постіль і покірно вмер. Він, звичайно, не намагався пригадати цих фактів,
але мимоволі яскраво побачив обличчя нещасного батька. Уявив собі, як ще хлопцем у Тебель-Беї гуляв у якусь гру на кораблі. Той корабель потім загинув зі всією командою. Пригадав кудлаті брови свого першого шкіпера і без хвилювання уявив, як одного разу багато років тому випадково увійшов у кімнату покійної матері і застав її за книгою. Ця енергійна жінка зосталась після смерті свого чоловіка в скрутному становищі, але зробила все, щоб дати синові виховання. Галюцинація тривала не більше хвилини. Важка рука лягла йому на плече. Капітан Маквер гукав йому в самісіньке вухо. «Джоксе! Джоксе!» Він почув у голосі нотку співчуття. Вітер усією своєю вагою навалився на судно, намагаючись прибити його до хвиль, які перекочувались через нього, немов через колоду, глибоко занурену у воду. Величезні вали, скупчившись, зловісно загрожували здалеку. Буруни летіли із темряви, несучи примарне світло на своїх гребенях. Це світло морської піни лютим, блідим сяйвом освітлювало натиск, обвал і бурхливу, скажену злість кожної хвилі, що накидалась на знесилене тіло судна. Ні на одну мить воно не могло струсити з себе цей напад води. Джокс, заляканий, помітив у його руках зловісні ознаки безтямного борсання. Корабель перестав розумно боротись. Це був початок кінця, і співчутлива нота в голосі капітана Маквера перегнітила Джокса, як прояв сліпого і згубного божевілля. Шторм геть загіпнотизував його, пройняв, поглинув, засів у ньому, і Джокс застиг у німому настороженні. Капітан Маквер непосідливо гукав, але вітер втискувався між ними напруженим клином. Він повис на Джоксовій шиї, важкий, як жорно, і враз вони стукнулись головами. «Джоксе! Джоксе, слухайте!» Джокс мусив відповісти на цей голос, що не вгавав. Він відповів, як звичайно, «Єсть, сер!» І одразу душа його, скалічена бурею, що породжує невситому жадобу спокою, повстала проти тиранії покори і командування. Капітан Маквер затиснув міцно голову Джокса під пахвою і загукав до нього, притуляючись губами до самого вуха. Джокс переривав його, попереджаючи квапливо «Обережно, сер!» або Маквер кричав дбайливо «Тримайтесь міцніше!» І здавалося, що весь чорний всесвіт крутиться разом з кораблем. Вони замовкли. «Ні, судно ще пливе. Капітан Маквер почав знову кричати. Каже, всю банду кидає. Треба подивитись, що трапилось». Враз ураган навалився з усієї сили на корабель, і на палубі не можна було втриматися. Вся команда, перелякана і приголомшена, шукала захисту в лівому коридорі під містком, зачинивши двері. Там було дуже холодно, темно і похмуро. З кожним важким нахилом корабля люди всі разом стогнали в темряві. Чути було, як тонни води перекочували над їх головами, немов намагались добутися до них зверху. Боцман докоряв їм, але, як говорив він потім, йому ніколи не доводилося мати діло з такою бандою безглуздих людей. Їм було там досить добре, затишно, і ніякої роботи від них не було. «Чому ж ти не вийдеш на гору і не скінчиш зразу?» – звернувся до нього боцман. На нього посипались прокльони. Боцмана закидали з усіх боків докорами і лайками. Хлопців, немов, скривдили, бо не зробили зараз їм лампи з нічого. Вони скиглили, щоб їм дали лампу. Якщо вмирати, то хоч при світлі. Де хочеш візьми.
І хоч їх вимога була явно безглуздою, не було ніякої надії дістатися до приміщення на прові, де стояли лампи. Боцман дуже розхвилювався. Він вважав, що вони несправедливо чіпляються до нього. Він сказав їм це, і вони закидали образами, на які він відповів затятим мовчанням. А проте їх бурчання, нарікання і лайка турбували його, аж нарешті він згадав, що у трюмі є 6 ламп, і що китайцям нічого не станеться, коли у них одну взяти. На траверсі Наншану був вугільний засік, який використовували часом як трюм. Засік був зараз порожній. Він сполучався з переднім міжпалубним приміщенням залізними дверима. Люк його виходив у передню частину галереї. Боцман міг таким робом попасти туди, не виходячи на палубу. На превелике його здивування, він переконався, що ніхто не хоче допомогти йому здійняти накривку з люка. Але він таки поповз туди сам, та саме на дорозі розлігся матрос і вперто не хотів пропустити його. «Та я ж хочу дістати цю бісову лампу, за якою ви скиглите», – пояснив боцман, майже благаючи. Хтось порадив йому йти до біса і запхнути голову в матню. Він жалкував, що не міг упізнати голос у темряві чи побачити того, хто каже. А то він скрутив би голову цьому байстрюкові, незалежно від того, потонуть вони чи ні. Одначе він поклав собі довести їм, що достане лампу, хоч би довелося через це загинути. Хитавиця була такою жахливою, що кожний рух загрожував небезпекою. Навіть влежати і то було важко. Він ледве не зламив собі в'язів, коли скочив у засік і впав на спину. Його безпорадно почало кидати з боку в бік у небезпечному товаристві з якоюсь важкою залізною річчю, мабуть, із вугільною лопатою, яку хтось викинув тут. Ця штука дратувала його так, ніби вона була диким звіром. Він не міг її бачити, бо в засіку, повному вугляного пороху, була непроглядна темрява, але чув, як вона ковзалась, дзенькала і гупала весь час десь біля його голови. Здавалося, що вона вчиняла надзвичайний гуркіт і вдаряла з такою силою, немов чималий бальок з мосту. Він не міг добре розібрати, бо його кидало від однієї стіни до другої і даремно намагався втриматись на ногах на слизькій підлозі. Двері до трюму нещільно прилягали, і внизу він помітив смужку слабкого світла. Як матрос і чоловік моторний, боцман став якось на ноги. На щастя, встаючи, він попав рукою на залізну лопату і підхопив її, боячись, щоб вона не переламала йому ніг або не збила знов на підлогу. Спершу він стояв нерухомо, почуваючи ніяковість у цій темряві, що надавала гойданню корабля якоїсь незвичайності і непередбачуваності. Неможливо було пристосуватися до руху. На хвилину він так оторопів, що не насмілювався поворухнутись, боячись нового нападу. Він зовсім не хотів, щоб його розтовкмачили в цьому засікові. Він двічі вдарився головою і був трохи приголомшений. Йому здавалось, що він ще чує удари і гуркіт лопати біля своїх вух, і він міцно стиснув кулак, щоб переконатися, що вона тут, у руці. Він дуже здивувався, так ясно почувши тут лютування бурі. Її завивання і стогони в порожнечі засіка набирали характеру страждань і шаленства живої істоти не розміром, а гостротою. З кожним нахилом чути було гупання, глибокі, глухі, немов щось дуже важке, вагою в 5 тонн, перекочувалося по трюму. Але нічого важкого в трюмі не було. Може, то на палубі? Неможливо. А може, десь під боком? І цього не могло бути. Він обмірковував усе це швидко, ясно, розважливо, як моряк, а втім не зрозумів. Цей гамір долітав глухо з надвору разом із плюскотом води на палубі над його головою. Може, то вітер? Можливо.
Сюди униз він доходив, неначе галас натовпу божевільних. І боцман відчув бажання бачити світло, хоч би мав умерти при світлі, та гарячкове бажання вибратись із цього засіку геть якнайскоріше. Він штовхнув засув, важкі залізні двері повернулись на завісах, і здавалось, що він відчинив їх просто в завивання бурі. Вибух хрипких зойків оглушив його. В повітрі було тихо, а шум води над головою заглушався вибухом придушених горлових вигуків, які справляли враження несамовитого лементу. Розкарячившись на дверях і витягнувши шию, боцман найперше помітив те, за чим прийшов. Шість маленьких жовтих язичків полум'я, що гойдались несамовито серед просторої темряви. Приміщення нагадувало галерею в шахті з рядами підпор посередині і поперечними бімсами над головою, які щезали вдалині. З одного боку неясно видно було темну велику діру, що скидалася на печеру. Усі приміщення з тінями і усіма речами рухалось без перестанку. Боцман вирячив очі. Судно перевалилось на штирборд, і з купи подібної до відколотої брили землі почувся страшенний лемент. Куски дерева просвистіли повз нього. «Дошки», – подумав він, невимовно переляканий, і відхилив голову назад. Біля його ніг пролетів чоловік на спині, вирячивши очі, простягнувши вгору руки, мов намагаючись схопитися за повітря. Другий прослизнув, як одірваний камінь, з головою поміж ногами і зі стиснутими кулаками. Його коса метляла у повітрі, він схопився за боцманові ноги, і з розтуленої руки викотився якийсь блискучий білий кружечок. Боцман упізнав срібний долар і скрикнув від здивування. Похапливо топочучи і ляпаючи босими ногами, з горловими криками, вал скорчених тіл відірвався від лівого борту і, скозаючись, понісся до правого, то борюкаючись, то пасивно, поки глухо і з силою не вдарився об штирборд. Крики стихли. Крізь завивання і свист бурі боцман почув протяглий стук. Промовчати про це він не міг, а на борту є тільки одна людина, що з нею варто поділитись враженнями. Коли він повертався назад, то матроси в коридорі обізвали його дурним. Чому він не приніс лампи? На якого чорта здалися йому ті кулі? І коли він зійшов нагору, то все, що бачив унизу, видалось йому нікчемним перед безнадійним становищем, в якому опинився корабель. Спочатку він думав, що коридор затопило в той момент, коли він вийшов з нього. Драбини на місток було змито, і величезна хвиля, заливши палубу на юті, піднесла його вгору. Лежачи якийсь час на животі і держачись за римболт, він ледве дихав, ковтаючи солону воду. Він поліз навкарачки далі, надто переляканий та стурбований, щоб повертати назад. Так він доліз до заднього відділу стернової будки. На цьому відносно безпечному місці він надибав другого помічника. Боцман приємно здивувався, бо був переконаний, що всіх на палубі давно змило за борт. Він запитав, де капітан? Другий помічник лежав, мов розлючене звірятко, під парканом. Капітан? Попав за борт після того, як затягнув нас у цю бучу. Перший помічник? І до нього не маємо ніякого діла. Другий дурень. Усе одно швидко будемо всі там. Боцман поповз далі, змагаючись із вітром. Не через те, що сподівався ще когось знайти, а бажаючи швидше втекти від цієї людини, як казав він потім. Він поповз, неначе вигнанець, назустріч немилосердному світові.
Тому він так зрадів, побачивши Джокса і капітана, і все, що він бачив у трюмі, не мало ніякого значення тепер. Окрім того, говорити так, щоб тебе почули, було дуже важко. Та він примудрився розказати, що китайці несамовито качаються вкупі зі своїми скриньками. І він прийшов сюди навмисне, щоб розповісти про це. Що ж до команди, то з нею все гаразд. Заспокоєний, він прилаштувався навсидячки. Обійнявши руками і ногами чавунну підставку машинного телеграфу, товсту як стовп. Коли й цей подасться, тоді, гадав він, і мені прийде смерть. Про кулі він більше не думав. Капітан Маквер натякнув Джоксові, що він бажає, щоб Джокс пішов униз подивитись. «Що ж мені там зробити, сер?» – запитав Джокс, тремтячи всім тілом. Увесь мокрий, від того голос його скидався на овече мекання. «Перше, подивіться. Боцман, каже, качаються». «Цей боцман – дурень!» – кричав Джокс, аж перекриваючись. Абсурдність наказу обурила Джокса. Йому страшенно не хотілося йти. Він немов боявся, що лишень залишить палубу, як судно піде на дно. «Я мушу знати, не можна кинути. Вони самі, – заспокоїться сер. Б'ються? Боцман каже, б'ються. Чого? Не можу дозволити бійки на кораблі. Охоче лишив би вас тут на випадок. Мене самого знесе за борт. Припиніть бійку як-небудь. Подивіться. Скажіть мені, через машинну рурку. Сюди не приходьте. Часто небезпечно рухатись по палубі». Джокс із головою під пахвою капітана прислухався до цього жахливого натяку. «Не хочу втеряти вас, поки судно держиться. Раут – гарна людина. Корабель, можливо, проб'ється». Джокс відразу зрозумів, що повинен іти. «Ви думаєте, воно видержить?» – гукнув він. Але вітер поглинув відповідь, від якої Джокс зловив тільки одне слово, сказане надзвичайно енергійно. «Напевно». Капітан Маквер випустив Джокса і, нагнувшись до боцмана, гукнув. «Ідіть назад із помічником». Джокс тільки відчув, що руки спустили з його плечей. Його відпустили з наказом робити. Але що? Він був такий роздратований, що недбало випустив поруччя, і вмить його понесло кудись. Йому здалося, що ніяка сила не врятує його, і він скотиться простісінько за корму. Він швидко припав до підлоги, а боцман, що йшов за ним, упав на нього. «Не вставайте, сер!» – закричав боцман. «Не кваптесь!» Хвиля перекотилась через них. Джокс почув слова боцмана. «Сходи на місток знесло». «Я спущу вас на руках, сер», – гукнув. У коридорі, куди пройшла вода і плюскалась у темряві, люди лежали, як трупи. Джок спіткнувся через одного і скажено вилаяв, що той лежить на дорозі. Двоє чи троє голосів запитали його жадібно і кволо, чи є надія, сер? «У чим річ, йолопи?» – брутально сказав він, і відчув бажання лягти між ними і вже не рухатись. Але вони наче підбадьорились і щемним попередженням обережно там на кривка люка, сер, спустили його в засік. Боцман скочив слідом за ним і, піднявшись на ноги, промовив. Вона сказала: «Так тобі й треба, старий дурню, чого поперся на море?» Боцман мав деякі статки і згадував частенько про це. Його дружина, огрядна баба і дві дорослі дочки мали овочеву крамницю в Лондоні, в Іст-Енді. Джокс, хитаючись на ногах, прислухався в темряві до глухого гомону. Приглушені зойки чути було наче десь біля самого вуха. Вони заглушались зверху страшенним гуркотом урагану. У Джокса пішла обертом голова,
І йому теж в цьому засікові рухи корабля здавалися новими і загрозливими, підривали його відвагу, немов він зараз уперше опинився на кораблі. У нього майнула думка вибратися звідси назад, але пригадавши голос капітана Маквера, він відчув, що не може цього зробити. Капітан дав наказ піти і подивитись, яка в цьому рація, хотів би він знати. «Ну, звичайно, він піде і подивиться», – сказав Джок сам до себе. Боцман, незграбно хитаючись, попередив, щоб він обережно відчиняв двері, там іде чортова бійка. Джокс, немов відчуваючи нестерпний фізичний біль, роздратовано побажав знати, якого біса вони там б'ються. «Долари, долари, сер! Усі їхні паршиві скриньки побилися, прокляті гроші розкотилися скрізь по підлозі, а вони качаються, рвуть, кусають один одного, як чорти. Справжнє пекло!» Джокс конвульсивно відчинив двері. Куций боцман визирав з-під його ліктя. Одна лампа погасла, мабуть, розбилась. Злісні горлові вигуки і чудний звук напруженого дихання маси задиханих грудей вразив їхні вуха. В бік корабля щось сильно вдарило. Вода на горі з глухим шумом шугнула на палубу. І спереду, там, де повітря здавалось червонуватим і густим, Джокс побачив голову, яка шалено билась об підлогу, дві товсті литки, що борсались у повітрі, мускулясті руки, які оплились навкруги голого тіла, жовтяве обличчя широко роззявленим ротом і диким божевільним поглядом промайнуло і зникло. Порожня скринька з грюкотом покотилась по підлозі. Якийсь чоловік, підскочивши, упав головою вперед, немов його штовхнули ззаду. А трохи далі, в напівтемряві, купа людей котилась, наче каміння з насипу, тупаючи ногами і дико розмахуючи руками. Увесь трап обліпили кулі, що тулилися до нього, як бджоли до гілляки. Вони висіли на сходах, немов рухливе гроно, б'ючись несамовито кулаками в зачинений люк. А коли галас трохи затих, то стало чути над головою хлюпання води. Судно нахилилось ще більше, і китайці почали зриватись спершу один, потім двоє, а далі вся купа заразом, падаючи зі страшенним галасом. Джокс був приголомшений. Боцман, занепокоєний, похмуро благав його: «Не виходьте туди, сер!» Здавалось, що все в трюмі звивалось і переверталось без перестанку, а коли судно вилетіло на гребінь, Джоксові видалось, що весь цей натовп навалюється на його голову. Він відступив назад, хряпнув дверима і тремтячими руками заклав засувку. Скоро помічник пішов. Капітан Маквер лишився сам на містку. Хитаючись і заточуючись, він дістався до стернової будки. Двері відчинялися зовні, і йому довелося вперто боротися з вітром, щоб дістатися туди. А коли нарешті вдалося увійти, то двері моментально зачинилися з грюкотом, немов він пролетів кулею крізь стіну. Він спинився, держачись за ручку. Стерновий приводень пропускав пару, і в тісному приміщенні скло компаса сяяло